трава, зерна лебеди, якісь висівки, все, що можна, різнотрав'я, що можна було зібрати. І от за цими спогадами, цими рецептами от співробітники музею от виготовили, от таку, можна так сказати, приготували за оригінальним рецептом от такі от, можна сказати, пластівці. От. І ми можемо познайомитися, як вони виглядали, побачити, що вони от через певний час стають дуже твердими, і от це те, що вживали в їжу, фактично, як ласощі от люди у період 32-33 років. Хлібці з трав і висівок готували селянки для своїх родин, щоб не дати вмерти з голоду. До Голодомору 32-33 років призвела політика Сталіна стосовно українського селянства. Розкоркулення, репресії проти незгодних, непосильні плани хлібозаготів для колгоспів. Колгоспи вже навіть при всьому своєму бажанні вони не могли видати ті норми, оскільки вилучалося все, і фураж, і посівне зерно, тобто вони не могли просто видати ті норми, які їм відповідно поставили, і це приводило до того, що відповідно до ув'язнення віддавали самих голів колгоспів, тобто можна сказати представників радянської влади, і відповідно а села заносили на отаку от чорну дошку. Це, звичайно, було фактично тотальне знищення, припинялася будь-яка торгівля, завезення будь-яких їжі, ресурсів, все в село. Село було повністю ізольовано, оточене військами НКВД, і фактично воно було приречене бути саме по собі. Під закон про 5 колосків потрапляли всі залишки врожаю. Збереглось фото людей, які збирають мерзлу картоплю. Книга нововоронцовського журналіста Григорія Михайловича Трояна розповідає про пережите у 30-ті. Спогади мешканців області, зібрані музейниками, фотоучасниць жіночих бунтів. Коли вже фактично всіх чоловіків ув'язнили, тобто це із заможніх сімей, тобто жінки, які залишилися самі, от вони відповідно збиралися, виступали в такі, от як їх називають, жіночі бунти, з поводу того, що їм фактично нема чим кормити дітей. І фактично цих жінок також їх ув'язнювали. От тут ми можемо бачити списки, акти і фото цих людей. Херсонський літопис розповідає про голодомори 20-х, 30-х та 40-х років. В основу покладені архівні документи та друковані видання. Про голод в Херсоні і селах губернії на початку 20-х знала міжнародна спільнота за фотографіями Людвіга Рапопорта. Постачали продукти і одяг благодійники зі Сполучених Штатів Америки та Європи. В обласному центрі діяла місія норвезького вченого полярника Нансена. Дозволялося от на територію Радянського Союзу приїжджати фактично буквально там от потягами, привозити ресурси і їх відповідно розподіляти. Тобто таким чином от на по даним комісії от було досить розроблено такий ефективний план, що було поділено навіть які організації, якщо їх там було декілька. Одна організація, наприклад, там збирала там в Швейцарії, там в Європі або в США збирали у людей, скажімо так, теж пожертвування, тобто інші це все друга організація це все організовувала, третя транспортувала, четверта перебувала безпосередньо в Херсоні або в Мелітополі, або в Маріуполі, десь тут неподалечку скрізь. І вони от займалися конкретно розподілом цих харчів серед голодуючого населення. Найменше матеріалів збереглось про післявоєнний голод, говорить Андрій Микитюк. Після Другої світової СРСР залишалась закритою тоталітарною державою. До вшанування пам'яті жертв голодоморів в експозиції відбудуться тематичні заходи і екскурсії.